Такого я ніколи не бачила, ще ніколи не переживала. Це неймовірно. Спектакль необычний, інтересний. It's beautiful. So energetic as well. Yeah. Мені ще дуже подобалося. I was delighted. I was simply delighted. Such energy they are giving us. It's really amazing. Подобається, сприймаємо це як дуже модерну виставу. Театр дуже добрий, та режисерія і так далі. Добре, опроч того, дуже доброї музики. Це велике визнання. Це подія в історії українського театру. Перший ряд просто ліг. Я подумав, о, це воно. Так звучить і виглядає успіх. Перед Івано-Франківською постановкою Гамлета примхлива публіка з усього світу не встояла, а точніше не всиділа. Поляки ніколи не встають. І те, що вони встали і, ну, типу, і не відпускали, ну, це є результат. Схоже, вони самі шоковані, адже не чекали аж такої бурхливої реакції європейського глядача на музичну драму «Гамлет». Нова жанрова характеристика неоопери «Жах», із якою Івано-Франківський театр запросили на одну з найважливіших театральних подій у мистецькому світі – Шекспірівський фестиваль у Гданську – не єдине, що відбулося з цим «Гамлетом» уперше. Підвальний спектакль, ідея якого народилася рівно рік тому, здійснив дебютний виїзд із місця свого народження та власної андеграундної зони комфорту, в якій так органічно існував досі, впродовж усіх репетицій, які тепер уже й не злічити, та вісьмох зіграних прем'єр. На вулиці. Як завжди. О, Гамлете, іди сюди. Історичний вихід із підвалу відбувся зі всім можливим реквізитом, який лише реально було з собою забрати. З декораціями складніше. Ними слугує автентичне середовище театрального цеху. Без нього багатьом із «Гамлета» якось незатишно. І не по собі. Як на рідній великій сцені, де вперше перед від'їздом відбулася репетиція суттєво іншого спектаклю, так і в Європі, навіть якщо це головна локація Шекспірівського фестивалю у Гданському театрі. Насправді, в підвалі якось це комфортніше. Воно ж там робилося. І, ну, хоча, ну, гріх нарікати на цю сцену цього театру, тому що це, не знаю, театр мрії якийсь. Найбільший стрес – це інша сцена і оці переформатування мізансцен всіх. Треба було бути дуже включеним, аби не забути нічого там. Все інакше. Все ж таки, там більш камерно для мене в Івано-Франківську в підвалі. А тут же я відчуваю все ж таки як актор свого тату імені Івана Франка Київ, національного, академічного, драматичного. От. І тут одразу зовсім інші підключаються енергії, можна сказати. Тут зовсім по-іншому вона. Ну, тяжко. Інший простір. Це не підвал. І ну, музика, ну, всі віддаються абсолютно. І я, в мене вже голос після першої вистави немає. Я боявся найбільше насправді за те, щоб вистава не втратила той такий тісний контакт з публікою, коли публіка от в тебе перед обличчям. А тут вона не втратила. Тобто воно все є, і коли виходиш на готову сцену, то воно знов відбувається. Ризик був і в тому, як воно буде не в підвалі, бо концепція там така. Інший ризик для мене особисто і для режисера все-таки, ну, якось приймуть у Європі.
бо десь бралося і фішка в тому була, що це від наших реаліті, які в Україні відштовхувався я, те, що мене зачіпало, теж одне із питань, бути чи не бути сьогодні, і як бути, і кожній людині, зокрема, і країні, і державі. Вони ризикнули і не програли. Хоча шлях до тріумфу був настільки непростим, що у пасажирів автобуса, який віз у Гданськ цінний концентрат творчої енергії, почало бракнути останньої. З'являлися навіть окремі шалені дезертирські настрої. Стали ешелон 9-та година. Дякую вам, що забрали. І ось у один із найважчих моментів Ілля витяг із багажника іграшкове піано. Після цього життя змінилося у всіх, хто чекав своєї черги на кордоні. У багажнику цього автобуса вирувало окреме життя. Тут і розпочалася прикордонна репетиція мандрівного театру. Що ви робите? Це свинтер, люди! Слово честі! Третій рік спостерігаю з нашим покоренням. Таке здрівніння! І давно ви грубо рюєте? Одяжен буде наш король, великий Гамлет, спасибо небесне, розбив на наш запор. Молодець! Нарешті вона – чарівна мить, яка настала о пів на другу ночі, після 26 годин у дорозі. Випробування цією мандрівкою вилікувало навіть аерофобію композитора Романа Григорєва. Аерофобія реально пропала. Ні, що я тільки що родився з цього автобусу. Нормально, так? Нормально. Вам сьогодні дуже вдячно, що приїхали.
балконом, що приїхали одразу з цим візитом похорувати до цього візиту. Серйозно? Так. Народ, тому що ми молодці. Хорвати пожаляли рекізити. Ви молодці, хорвати. З хорватами ми ще матимемо зустріч, але поки що... Той самий день, кількома годинами пізніше, вже вранці, настрій і самопочуття у всіх явно покращилися. Одразу зустрічаємо директрису фестивалю, на який приїхали. Із так званого чорного, себто службового входу, як уже звикли, потрапляємо до цього мистецького святилища, що синтезувало насущний постмодерн і традиції епохи Відродження. Заходьте, це Шекспірівський театр. Довжелезний обідній стіл посеред глядацької зали – це декорації для хорватського Гамлета. Його зіграють сьогодні увечері ті самі учасники основної фестивальної програми з Загребу, театр, якому довелося терміново шукати замінники реквізиту, що заблукав дорогою до Польщі. В українців, які все своє беруть із собою, більше переживань з приводу сценографії. Та взятися за неї одразу по приїзді не можна. Треба зачекати, поки колеги з-за кордону відіграють і звільнять цей простір. Зараз вільний день. Це було дуже хороше рішення, щоб приїхати трошечки раніше, щоб провести трошечки час, познайомитися з місцем, з культурою. Я зараз ще йду за Єрмою Вітовською на аеропорт, щоб її забрати, і тоді починаємо працювати. Сьогодні ввечері ще трошки подивимося програму нашого фестивалю. Звичайно, зараз там, наприклад, Індія виступає, ввечері ще буде Хорватія, на яку ми дуже всі хочемо піти. Артистична в Данську, штуки Івано-Франківської, Шекспіровської, Гамлетушко. Гамлетушко польська, українська... Ти коли закриваєш? Спотканні артистичне у польська Івано-Франківського театру артистичного. Питання буде чи Гамлетушко, то є питаняшко, бенче чи не бенче? Чиське закрийся, пан. Алло? Добре. Пашо. Я не можу з цими людьми. А без них теж. Ми вирушаємо на прогулянку північно-польським і добряче також німецьким містом із тисячолітньою історією, столицею Поморського воєводства, вулицями і каналами якого продовжують блукати дух свободи і ображений привид комунізму. Занепад останнього в Європі стартував саме звідсіля, як і Друга світова війна. Вільний порт на Балтійському узбережжі, в гирлі річки Вісли. Гданськ – це морські ворота Польщі. Місто бурштину, каналів і фонтанів, лісів і парків, а також арок і воріт, готичних костелів і загадкових дворів, арт-галерей і майстерень, вуличних фестивалів і ярмарків, аристократів духу, туристів і закоханих. А ще трамваїв, які везуть прямісінько до моря. Точніше, до Гданської затоки, яка з'єднує з ним середньовічне місто, що попри свій музейний вигляд і ще й активно розбудовується. Море! Це моя карта. Попкорн. Це попкорн, вже скільки в мене у нас. А ти Сувенди. Хоч торгуйтеся трохи. Як тебе звати? Марчин. Дуже гарне ім'я. Ростислав. Як? Ростислав. Ростислав. Росту на славу. Раша? Ні. Фу. Україна. Раша? Соу? Соу. Купуємо. Креветок нема у тебе, Марчин. Креветки. Скільки? Креветки. Нема? Як у Польщі? Креветки? Такі. Креветки. Є? Нема у тебе? Є. А що? Пан, візьмо. Вона у мене є... Кукурузу? Дві, так? Скільки він за скільки він не візьмо? Ось так. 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 Ось так.
Дякую. Три. Продавав, продавав. Повідайся. Продавав, скільки заробив? Скільки заробив в народу? Кажи. Кажи. 100 доларів. Молодець, прикал. Рідний Йорик, я знаю. Так? А ну давай, а рулади летіли? Скільки разів я лазив на ці плечі? Завіщо взагалі вирощувати кості? Що ви робите, це цвинтар? Та ти посуди виходить. Це череп, він залежав 200 років, ви знали опити, якого було. Якого року ти зробив? Хто помер? Не помер. Поганий. Помер. Це блондин. Так, я у Фелію. Що, вона у Фелію? Останнім часом приходить така гнила клієнтура, що й до труни покласти нічого. Але хто був здоровіший за життя свої 7-8 років пролежить, декому навіть 9 чи 6. Рома! Йорік! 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 Грайте! Грайте! Бідний Йорік, я знаю. Гортелі з нього такі руки. Ще разів я вискакував йому на плечі. Тепер глянути страшно. Йорік! Йорік, пий! Йорік, пий! Бач, бач, а на якому ґрунті він поїхав? На тутешньому, на Гданську. На Гданському? Ну, це йому добре. Йорік! Як поїхав, Йорік? Йорік! Зараз є щось? Йорік! Заглянувся, Йорік! Я дух твоєго бачу! Та налякайся птицю! Тепер на пляжі кричать не лише чайки, артисти репетують усюди. Ladies and gentlemen, please enjoy the world-famous International Festival of Shakespeare Performances in Gdansk. Ivano-Frankivsk represent Hamlet. Welcome! Взагалі все є вже у просторі. Просто його треба взяти, зловити і видати. Гамлет народився, його рішення народилось на морі, і зараз це 9-та вистава, яку ми граємо в Гданську. Це реально досягнення. Не був Гамлет ні в Києві, ні у Львові, ні в Тернополі. Він зразу поїхав в Гданськ. Ну, а Данія ось в Гданське, на Гданському дні. От там Копенгаген. Поняли? Балтійське море з'єднує Гданськ і Копенгаген. І я думаю, наступний наш крок – це фестиваль в Копенгагені. Цей крок Роман таки зробив. Спершу удвох зі співавтором Іллею Розумейком. Уже наприкінці літа в Королівській консерваторії Данії. Як на творців музики до Гамлета, трагедії тамтешнього краю. Вельми символічно і перформативно. Та це буде пізніше. Дивись, яка краса. О, взагалі щасливі люди тут живуть.
Тим часом іще одна вагома складова франківського Гамлета підійшла до тієї ж справи з іншого боку, а точніше підпливла. Балтійського моря вони дісталися за допомогою тутешніх плавзасобів. Яхту роздобути не вдалося, проте й катер підійшов. Ти ж перше тут? Так, перше в Данську. Я взагалі, коли приїжджаю кудись в нове місто, мені хочеться багато побачити. Ну там, якщо навіть це місто, де є море, мене не задовільняє факт просто прийти на пляж і полежати на морі. Мені треба якось тут щось, а море плюс. Із Данську ми пливли до Сопоту. Правда, спочатку було дуже смішно. Я вмовляла нашого Юру Хвостенко. Він каже: ну що зараз, якщо яхти нема, так не цікаво на цьому трамваї. Кажу, та що ти? Та ми ж будемо плисти, ми бачимо місто. Ну це ж старе місто, це ж історичні пам'ятки. Ну ти будеш плисти перед цим, це ж круто. Добре. Ну і ми, значить, сіли в цей катер. Історичне місто насправді було хвилинки три максимум. Потім ми вийшли в портову частину, де була маса цих вантажних кораблів, кранів. Але пройшло 15 хвилин, і ми вийшли в відкрите море. От, власне, там, де проходить, закінчується канал, який з'єднує Гданськ з морем. Ага. І починається оцей Гданська затока, ніби вона називається, але це вже море. І прямо от коли ти приїжджаєш от з цих звичайних прісних вод в море, вони такі відчуття і по запаху, і по температурі одразу чути, що набагато прохолодніше. І цей катерок хитається вже так. Ні в кого морської хвороби немає? Ні, всі отримали задоволення. Ми прокайфували дуже круто. Припливли в Сопот. В Сопоті ми насправжні прям каліфорнійські такі доріжці, знаєте, ці пірси, такі білі-білі, з білими лавками, з білими цими. З корабля на бал, а з пляжу прямісінько до театру. Щоправда, хорватського Гамлета знімати заборонено. Можливо, щоб не псувати сюрпризу і театрального апетиту його наступним глядачам. Однак актом гуманізму було б попередження про те, що на виставу потрібно приходити ситим фізично і зголоднілим духовно, а ще сідати якомога далі від стола сцени в разі несприйняття тютюнового диму. Бо ж актори багато курять, їдять і п'ють. Їх синхронно перекладали англійською або польською глядачам у навушниках. Спробуємо порозумітися з виконавцем головної ролі в цій загадковій виставі. Окей, related, huh? First of all, when they offered me to play Hamlet, I said no. Передусім, коли йому запропонували зіграти Гамлета, каже Кришимір, він сказав ні, тому що кожен Гамлет, якого він бачив на сцені, не в фільмах, або що, був насправді не дуже добре зіграний, як на його думку. Тому що дуже багато шоу, занадто все римовано і крикливо, це потребує великої сцени, чи такого тла, як, скажімо, середньовічне хорватське місто Дубровнік. А він відчуває, що Гамлет має сказати щось таке, що насправді є дуже інтимним. Єдиною можливістю зробити це була б дуже близька, особиста постановка, тому що він хоче бути настільки правдивим у цій справі, наскільки це взагалі можливо. Тож він не грає Гамлета, він грає себе у таких обставинах, у заданій ситуації. Що ж до куріння, то вони почали робити це, коли стартувала ця дурнувата заборона на куріння в громадських місцях. Це щось на кшталт, ну, наче протесту, чи навіть маленької революції, спротив лицемірству. Yeah, against hypocrisy. Так, я розумію, колись я вивчав українську мову, по-русски теж говорю, можу спокійно. It's made in 2014 by Oliver Ферліч. Цю постановку у 2014-му здійснив режисер Олівер Фірліч, і вони вже зіграли її на чистому фестивалі в Москві, на фестивалі класики в Лодзі, на цьому шекспірівському фестивалі у Гданську. Публіка в Загребі, де вони періодично представляють спектакль, насправді любить такого Гамлета. It's very emotional. Version, it's intimate version, and it's different than Shakespeare's original, but still it's not added.
Він дуже емоційний, незвичний, близький і, направду, відмінний від усіх інших гамлетів. Особливо від оригінального шекспірівського. Це не просто додавання чогось нового і відкидання, скорочення. Це послідовна очевидність того, що відбувається, навіть попри значно коротшу від оригіналу версію. Як на її думку, тут можна простежити політичну позицію самого режисера. Він ілюструє вічне несприйняття суспільством особистості, що є відмінною від більшості. In the society, different individual is always attacked by the society because society cannot pull him into the average person. So individuality. Тож непересічність – це завжди складно, бо оточуючі влаштовують тобі жорсткий пресинг, аби зламати і зробити частиною їхньої спільноти. Of the nation. For now we don't have any relations in a culture with the Наразі Хорватія не має культурних зв'язків із нашою країною, каже Сніжанна. Але це було б чудово, безперечно, бо вони багато гастролюють і співпрацюють не лише з регіональними театрами, але й у всій Європі. І сподіваються, що матимуть можливість співпрацювати з українськими театрами та режисерами так само. А фестиваль – це реальна можливість познайомитися з людьми. Opportunity to meet people, that's true.